Абсолютно новий і повністю електричний Jeep Wagoneer S 2024 – надзвичайно важлива новинка для компанії. Wagoneer S не лише позиціонується як найшвидший джіп, а й ознаменує дебют джіп на світовому ринку електромобілів. Абсолютно новий кросовер спочатку буде представлений на ринку в Штатах та Канади, але пізніше він також буде доступний на ринках у всьому світі. Таким чином, новий електромобіль стане глобальним гравцем. Jeep, безумовно, націлився на Tesla Model Y Performance. Проте з ціною від майже $72 тисяч в Америці він значно дорожчий за флагманську. Model Y Performance вартістю $51,5 тисяча, що наближає його до базової Model X вартістю майже $78 тисяч. Тому Wagoneer S повинен буде запропонувати щось особливе, щоб спокусити покупців. Щоб поборотися з Tesla, середньорозмірний електричний позашляховик може похвалитися запасом ходу більше 482 км завдяки високоефективному акумулятору з робочою напругою 400 вольт і ємністю 100 кВт-годин. Це перевага, адже Model Y Performance може проїхати лише 449 км. Заряджання акумулятора можливе від різних зарядних станцій, включаючи підтримку швидкої зарядки, коли для поповнення ємності акумулятора в межах від 20 до 80% потрібно всього 23 хвилини. Він пропонує потужність 600 кінських сил, блискавичне прискорення до 60 миль за 3,4 секунди, не дивлячись на величезну масу 2570 кг, а також дуже високий крутний момент – більше 800 ньютон-метра з миттєвими відгуками електроприводу. Максимальна швидкість становить 200 км на годину. Потужність передається на всі 4 колеса, хоча на презентації електричного Wagoneer S про позашляхові здібності не йшлося, відомий бренд позашляховиків не розучився підкорювати бездоріжжя. І концептуальний, поки що, Trailhawk Concept показує, якими будуть майбутні позашляховики Jeep. Концепт Trailhawk також на 100% електричний, але його віднесли до суббренду 4XE, який відповідає за справжні позашляховики Jeep. Якщо прем'єрний Jeep Wagoneer S націлений на боротьбу з Tesla Model Y, то концепт Trailhawk проповідує зовсім інші цінності. Наприклад, кросоверу збільшили дорожній просвіт і встановили 18-дюймові колеса, взуті у 31,5-дюймові всюдихідні шини, які створені не з думкою про максимальний пробіг на одній зарядці. Jeep має фірмовий рейтинг Trail Rated, що гарантує власникам таких версій чудову прохідність, і щоб відповідати йому, концептуальний Trailhawk має блокування заднього моста і спеціальний режим Rock Mode в селекторі режимів приводу Select Terrain. Що стосується Wagoneer S, то інформація про позашляхові здібності не згадувалася під час презентації. Натомість розповідали, як режими приводу Select Terrain з 5 режимами – авто, спорт, еко, сніг та пісок – вселяють впевненість у будь-яку погоду. А також, що передні колеса можна відключити під час руху, щоб збільшити запас ходу. Цей електромобіль здатний буксирувати причіп масою до 1,5 тонни, що робить його ідеальним для активного відпочинку. Компанія Jeep стверджує, що не тільки потужність електромобіля допомагає Wagoneer S досягти таких вражаючих показників. Позашляховик має найнижчий коефіцієнт аеродинамічного опору серед усіх коли-небудь створених Jeep. Хоча це і дещо низька планка, враховуючи, що Wrangler має коефіцієнт аеродинамічного опору 0,45, а Wagoneer S вдалося знизити його до 0,29, як у Tesla Model 3. Ще одним інструментом, який Jeep буде використовувати у своїй боротьбі в сегменті електромобілів, є деякі ексклюзивні для цього сегмента елементи інтер'єру, такі як сидіння другого ряду з підігрівом та вентиляцією. Багаторічна співпраця Jeep з Macintosh Audio продовжується цікавою пропозицією для середньорозмірного позашляховика. Аудіосистема з 19 динаміками, керована 1200-ваттним підсилювачем і 12-дюймовим сабвуфером. У салоні встановлені 4 екрани – один для панелі приладів, 2 на центральній консолі і 1 перед пасажиром. Загалом, за словами Jeep, в автомобілі більше 45 дюймів екранів, не рахуючи проекційного монітора і камери заднього виду.
Нові сенсорні дисплеї інтегровані та взаємодіють безпосередньо з мультимедійною системою Uconnect 5, що дозволяє передньому пасажиру давати підказки водію швидкими дотиками до екрану. Інтер'єр, включаючи килими, виготовлений з перероблених матеріалів. Адже минули часи розкішних інтер'єрів із коров'ячої шкіри. Замість неї ми отримуємо синтетичний матеріал, що використовується для сидінь, консолей та дверних карток, а також замшеве оздоблення з мікрофібри. У салоні особливу увагу привертають декілька характерних деталей. Наприклад, елегантне кермо з винно-червоним простроченням і подвійними спицями. Причому в цьому випадку краса йде поруч із практичністю. Кермо має нове вінілове антимікробне покриття, що полегшує підтримку салону в чистоті. Ось ще кілька прикладів. Так, систему електронного розблокування дверей, що є новинкою для бренда Jeep, можна активувати легким дотиком великого пальця. Далі водія зустрічає оновлена кнопка запуску силового агрегату, оточена литим оцинкованим металом та прикрашена тонким текстурованим візерунком. У стандартній комплектації автомобіль оснащений камерою кругового огляду, системами допомоги водієві, контролем сліпих зон, панорамним люком на даху, сидінням з електроприводом та підігрівом. Тим часом Jeep обіцяє оновлення програмного забезпечення автомобіля з часом, а Jeep Connect може показувати точки підзарядки і накладати динамічний діапазон пробігу на бортову карту. Компанія наголосила, що використання нових технологій відіграло вирішальну роль у загальній конструкції нового Jeep Wagoneer S. Наприклад, щоб покращити враження від водіння та керування, зменшити загальний рівень шумів та вібрації, отримати тишу в салоні та плавність руху, команда інженерів бренда Jeep дуже суттєво підвищила жорсткість кузова, приблизно на 35% порівняно з попередніми кросоверами бренда Jeep аналогічного класу та розмірів. Серед іншого, збільшення жорсткості кузова також дозволило досягти чудової керованості та реакції на дії водія.Wagoneer S довжиною 4886 мм, шириною 2123 та висотою 1645 мм пропонує 20-дюймові глянцеві чорні колісні диски. За офіційними даними виробника у Wagoneer S, невеликий багажник спереду об'ємом 85 літрів, а за другим рядом 850 літрів вантажного відсіку та 1727 у складеному вигляді, що менше, ніж вантажний відсік Grand Cherokee. Чи достатньо цього Wagoneer S за ціною $72 тисячі, щоб виділитися з натовпу? Тільки час покаже, причому у масові продажі позашляховик вийде не завтра, а лише восени 2024 року, тоді ж розпочнуться і глобальні поставки. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!